Є друге припущення, що її туди або хтось викинув, або підсадив. Це могли зробити як дорослі, так і діти. Собака була вже на грані життя і смерті. Буквально минути через 2-3 собака вже була бездвижна, і ми собаку спокійно стали без загроз для своєї життя. Ми часто цитуємо Екзюпері та його найвідомішу фразу про те, що відповідальні за тих, кого приручили. Цей постулат настільки увійшов в наше життя, що, очевидно, втратив своє значення, залишивши лише форму. Підтвердженням тому є наша історія про чотириногих. Ми приручили їх кілька століть тому, користуємося їх відданістю, але часто безжально піддаємо тортурам, як фізичним, так і моральним. А потім швидко знаходимо винуватих, коли зустрічаємося зі зграєю агресивних тварин на вулицях міста. Наше комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами» працює з серпня 2018 року. За цей час уже через наш центр пройшло більше 5000 особин. Займається наш центр безпосередньо відловом та стерилізацією безпритульних тварин з території міста Кривий Ріг. З березня 2021 року займаємось також стерилізацією кішок та котів, також безпритульних. На сьогодні на центрі перебуває близько 350 особин, які проходять. Частина проходить період карантину, частина безпосередньо на стерилізацію сьогодні піде, а частина вже перебуває на післяопераційному заживленні швів та підготовується до випуску в місце їх перебування. Це основна робота нашого центру. Також у нас перебувають тварини, які потребують особливого догляду та які надійшли до нас за особливих обставин. Саме про таку тварину зараз ми вам хочемо декілька слів розповісти. Це кобель триколор. Він до нас надійшов досить за дивних обставин, тому що про цю собаку нам повідомили волонтери. Собака знаходилась в районі Цигоковського моста, Суріков з'їжджають на Цигок. Там є заброшене приміщення, там бувша територія ДК. Там от ДК даже фундамента не осталось. Но еще остались вентиляционные каналы, вентиляционные проходы. Она была в одном из этих туннелей. Тут водоховод поднимается вверх и идут туннели под землей. Там у них длина там 200-300 метров, там они разные. Там не повністю йде сеть воздуховодів. Собака знаходилась в пастці, волонтери її підгодовували та потрібно було її забрати. Припущення у нас два, які не підтверджені нічим. Це перше, вона самостійно туди впала, але це дуже таке маловірогідне припущення, тому що сама шахта огороджена таким радянським грибочком, як його називають, і туди потрапити самостійно досить складно. Собаці, як мінімум, потрібно перешагнути невеличкий порожок. Можливо, собаки, коли потрапляють в колодязі, це якнайчастіше вони замасковані, їх не зовсім видно, і вона ночі гуляючи вночі, вони не помічають цих пасток і потрапляють туди. Але цієї пастки неможливо було не помітити. Тому є друге припущення, що її туди або хтось викинув, або підсадив. Це могли зробити як дорослі, так і діти. На моє мнение, собака там могла казати тільки з допомогою людей. Сама б собака туди не прыгнула. Там нету ні підходів, ні виходів. Это не ареал обитания собак. Если бы не волонтеры, которые заметили, увидели эту собаку, захотели помочь, если бы не ловцы нашего центра, то собака была уже на грани жизни и смерти, и, возможно, это закончилось бы очень плачевно. Она могла застрять, повредиться, уколоться, порезаться, могла загнать инфекционное заболевание, вирусные этиологии. Так же само ее могли погрызть крысы, мыши. Собака живе здесь в вентиляции. Її порятунок ускладнювався тим, що, по-перше, це знаходилось на глибині більше 3 метрів. По-друге, у собаки
відсутня соціалізація, тобто вона не довіряла людині. При появі будь-якої людини вона зникала в тунелях, які мали розмір 200 на 300 мм, тобто там тільки собака могла пройти і пролізти. Людина не могла проникнути далі. Куди тягнулись, в якому напрямку і як далеко, невідомо, тому що це вже захоронена будівля і, не, звісно, ні схем, ні карт, тим паче ніяких інших входів-виходів зі цих тунелів не було. Собака провела больше месяца, находясь в этой вентиляционной шахте. Это свидетельствует о ее очень стремлении большом к жизни. Розроблено було альтернативний план відлову, зроблено спеціальний механізм, щоб обмежити пересування цієї собаки. Йде ствол воздуховода. Є ствол воздуховода. Это пробуре помещение 2 на 2. Маленький тунель збоку, там буквально метр на полтора, маленькая комнатушка, и идет тоннель основной, он идет метров 200 примерно, да, тут основная была задача отрезать собаку от туннеля. Сделали механизм, который представляет заслонку, который прикрывает проход, механизм, который срабатывал бы при прикасании к еде. Тут собака была должна выйти, взять еду, когда как только она прикасается, сразу заслонка опускается. Мы залишили приманку, будем казати так, за яку б собака безпосередньо потягнула і здетонувала нашу пастку. Давай я залізу, якщо не стоїш. Осторожно. Все. На, давай. На петлі? Да. Взяли петлю, взяли седативні препарати, собаку зафіксували, ввели седативний препарат, буквально минуты через 2-3 собака вже була бездвижна, і ми собаку спокійно стали без угроз для своєї життя. По размерам собака крупная, но веса у нее не было, поэтому собаку привели, в первую очередь, на откорм, потому что собака была очень сильно истощена. Собака очень сильно боялась, она стрессовала, опять-таки, она людей видела только сверху, когда кормили, но двери к людям у нее нет. Собака воспринимала, конечно, очень испуганно, потому что после долгого времяпровождения вентиляции наедине с самим собой, ее непонятно какие-то неизвестные люди привезли в неизвестное место. Собаке страшно, стресс. Показала себя, как все остальные собаки, мы не увидели сильно большой разницы. Просто спокойно, даже не повышала на нас голос, не гавкала, не агрессировала. Было все адекватно. Вона була поміщена на вольєр для того, щоб вона перестресувала, для того, щоб вона трішки від'їлася. Далі на стерилізацію, ну це вже далі по нашому безпосередньому профілю роботи. Далі її було направлено на стерилізацію. Зараз собака перебуває на післяопераційному заживленні швів та готується до випуску в місце проживання. Будемо наблюдатися і старатися, щоб швидше у неї стало положительних емоцій більше. Собака може почати довіряти людям повністю. Можливо, вона і так і довіряє, треба просто їй напомнити це. Так как собаки привязаны к дому и к человеку, даже человек привязан, собака может вернуться домой, там, где ее не ждут. Это один из вариантов событий. Второй вариант, если собака будет жить в том районе, собаку будут просто подкармливать опекуны, волонтеры, именно те, кто будет в этом районе. Она может привиться к кому-то волонтеру, зайти во двор, жить возле двора, взять территорию двора под охрану, с внешней стороны. Тоже так, довольно один из вариантов. Кожна людина повинна нести відповідальність за тварину, тому що наш світ і світ тварин невід'ємний один від одного. І якщо ми пам'ятаємо історію стародавню, то собак ми приручили до себе, і ми несемо за них повну відповідальність. Ми самі винуваті, що у нас таке велике кількість собак. Ми самі винуваті, що у нас нет воспитания, нет обучения, как с собаками работать, как с хомяками общаться. Собака нам ничего не должна и ничего не обязана. Мы сами пришли к собаке, мы собаки требуем, но мы собаке ничего не хотим давать. Те, кто занимается собаками постоянно, они этого понимают. Обычно люди считают, что им собака должна, а ничего не должны абсолютно. Если собака залишается на самостійно и самостійно виробляє навыки до выживания, то вона частіше всього стає або лякливою і не довіряє людям, взагалі не підходить, або стає агресивною і починає самостійно захищати свою територію, своє потомство і свої джерела добування їжі. А у нас частіше це або контейнерний майданчик, або десь магазини продуктові, які підгодовують, біля яких підгодовують, і таке інше. Тому, щоб не викликати
і не розвивати в собаках додаткову агресію по відношенню до людей, так нам потрібно нести за них відповідальність і трішки думати, що ми робимо і як ми це робимо. Уже не говорячи про це, що це жива душа.